Матч третього туру групового етапу Кубка Європи ФІБА у Болгарії проти тамтешнього Левський Дніпро розпочав впевнено, зробивши ривок 13-8 у дебюті зустрічі. Втім, друга частина першої чверті залишилася за господарями, яким вдалося відіграти відрізок більш агресивно по обидва боки майданчику, реалізувавши при цьому 54% кидків з гри. Попри програне підбирання, болгари виявилися сильнішими з плюс 5 у стартовій 10-й хвилинці, тоді як гості, навпаки, мали проблеми з реалізацією своїх атак, дозволивши, окрім цього, супернику пробити 10 штрафних. Друга чверть була більш рівною, що знайшло своє відображення і на табло 22-22, і на велику перерву команди вирушили з тим же гандикапом у 5 пунктів Левські. Протягом усієї третьої 10-ї хвилинки Дніпро був за крок, щоб повернути собі лідерство, і зробив це. Заключна чверть розпочалася вже з очком його переваги. Підопічні Дениса Журавльова остаточно повернулися у матч перед його вирішальним відрізком. На жаль, надалі втримати і розвинути перевагу вони не змогли. Суперники, які протягом поєдинку на фінішній прямій також крокували пліч-опліч. Невідомо чому, а доводиться лише констатувати, що майданчик гостей залишив і всівся на лаву запасних Шундель, який до цього за 16 хвилин набрав 17 очок. Ставка на Дугата не зіграла. Протягом заключних 3 хвилин він не зміг належним чином організувати атаки партнерів, до того ж сам особисто не влучив декілька кидків. Подібне у підсумку і зумовило, що Левський не тільки відіграв один пункт, але і навіть збільшив гандикап до 7 очок, скориставшись невдалими рішеннями суперника. Дніпро дозволив болгарам виграти кінцівку і як результат поступився з рахунком 78-85, залишаючись єдиною командою у групі, яка ще не має в активі жодної звитяги, чим значно ускладив собі завдання виходу до наступного кола турніру.